видання The Moscow Times пише, що китайські банки продовжують ускладнювати життя російським імпортерам. Щоб прийняти товар через треті країни, вони вимагають підтверджень, що цей товар піде саме туди, а не на Росію. Цим вони руйнують популярну схему проведення платежів за поставки на Росію через так звані дружні країни. Служби комплаєнсу одразу кількох китайських банків під час перевірки переказів стали вимагати підтвердження того, що товар, який закуповують за документами бізнесмени із так званих дружніх країн, тобто із Сербії, Білорусі, там, Киргизстану чи Казахстану, що цей товар буде доставлено саме у ці країни. І про це розповіли виданню The Moscow Times саме ті імпортери, які і отримали такі запити. У відправниках, за їхніми словами, є кілька одразу китайських банків, популярних і навіть невеликі регіональні сільськогосподарські банківські установи, і створені навіть ті, які китайці організували для того, аби допомагати обходити санкції різним країнам. Через треті країни платять не тільки ті, хто хоче ввести в Росію жорсткі санкційні вантажі, хоча вони, звісно, насамперед проти них і влаштовують ці обмеження, мається на увазі китайські банки. Йдеться також і про імпортерів товарів, які не потрапляють під обмеження. Китайські банки з лютого, коли Сполучені Штати пригрозили вторинними санкціями всім, хто допомагає Росії в обході обмежень, з великою підозрою тепер ставляться до будь-яких російських грошей. Безпосередньо з Росії до Китаю проходить добре, якщо чверть платежів, і то незрозуміло за яким принципом, так пишуть журналісти The Moscow Times. Один і той самий банк вчора міг прийняти платіж за одну партію товару, а сьогодні відмовити в перерахуванні грошей за точно таку ж саму партію. Про це пише, до речі, The Moscow Times із посиланням на великого закупівельника насамперед автомобільних запчастин. Тому багато компаній, які не бажають грати в лотерею, стали користуватися послугами партнерів або платіжних агентів у третіх країнах. Це дорожче, у кращому разі плюс 4-6% до ціни, але набагато надійніше і швидше. Але тепер і там почали виникати проблеми і питання через, насамперед, оці вторинні санкції, якими в лютому пригрозили Сполучені Штати. І не лише китайцям, а загалом всім країнам, які допомагають саме таким чином обходити Росії санкції. Турецькі банки, наприклад, відмовляються від роботи з російськими, побоюючись вторинних санкцій. Вони посилили політику щодо російських клієнтів, і деякі фінансові організації почали закривати компаніям навіть рахунки, підвищуючи таким чином вимоги до фізичних осіб, які збираються відкрити там картку. В Кремлі підтвердили, що така проблема насправді існує. Держбанки Китаю посилюють обмеження на фінансування російських клієнтів після того, як Штати почали грозитися цими вторинними санкціями. І одразу кілька китайських банків перестали приймати платежі в юанях із Росії і почали повертати такі транзакції своїм клієнтам. Нові обмеження викликані знову ж таки цими обмеженнями і ризиком того, що у випадку накладення цих вторинних санкцій ці банки в принципі не зможуть співпрацювати із рештою, скажімо так, світу. З кінця березня китайські банки почали блокувати оплату від російських компаній за компоненти і набори для складання електроніки, зокрема серверів, систем зберігання даних, ноутбуків та іншої апаратури. Але, зрештою, ми всі прекрасно знаємо, що ця техніка, яку росіяни закуповують, чи це в Китаї, чи це за допомогою третіх країн в європейських державах, це все в кінцевому результаті переобладнане, потім опиняється в російській військовій техніці, якою росіяни атакують територію нашої країни. Тим часом глава Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сіярто в інтерв'ю провладному білоруському каналу ОНТ розповів, що сумнівається щодо участі його країни в саміті миру в Швейцарії, оскільки там не буде представлена Росія. Угорський міністр пояснив це тим, що Будапешт вагається через якраз таки відсутність росіян. Я зацитую його слова. «Ми поважаємо швейцарські зусилля в досягненні миру. Ми справді поважаємо їхню позицію, але водночас питання у тому, чи має мирна конференція сенс, якщо відсутні сторони війни. Тож, якщо не обидві сторони представлені, гадаю, це законне питання, чи має вся ця конференція сенс з погляду її кінцевої мети, а саме прагнення до миру. Він вважає, що мирна конференція матиме реальний сенс тільки у тому випадку, якщо обидві сторони протистояння сядуть за столом переговорів. Загалом по цій конференції і по цьому саміту, який має відбутися в Швейцарії з 15 на 16 число, в Білому домі повідомили, що США
На саміті миру представлятимуть віце-президентка Камала Харріс і радник президента з питань національної безпеки Джейк Салліван. Згідно з повідомленнями, Харріс під час візиту до Швейцарії підкреслить відданість адміністрації президента США підтримці зусиль України щодо забезпечення справедливого і тривалого миру, заснованого на суверенітеті і територіальній цілісності України та принципах статуту Організації Об'єднаних Націй. Віце-президентка також підтвердить підтримку народу України, який обороняється від російської агресії, яка насправді триває. Радник з питань безпеки Джейк Салліван приєднається до віце-президентки, щоб представляти Сполучені Штати на цьому саміті. Принаймні так додали у Білому домі.